Сесія була призначена на 16:00, однак деякі сільські депутати, як і минулого разу, її проігнорували. На сесію не з'явилося... Немає кворуму. 9 депутатів. Сесія не вправі розглядати якісь питання, тому що не є кворуму. Але прийшли жителі села, деякі з яких навіть не орієнтувалися, з приводу якої землі йде мова. Ту ріка, це одно пасло, це друге пасло. У мене на гафі, в горі, не говоримо про лози. Це може перораму? Оце що червоне. За перораму заберемо. Відтак, вияснивши, що земля виділена не на пасовищах, як думали селяни, громада однаково залишилась невдоволена. Причина, за їхніми словами, в тому, що не розуміють виділення декількох гектарів одній людині, в той час як жителі населеного пункту не можуть одержати декілька сотин. Коли я просив, та земля була роздана. Михайло Андрійович. Та земля була роздана, коли я писав 400 заяву. Коли я писав заяву, та земля була роздана? Ні. По ходу зібрання можна було зрозуміти, що більшість жителів Верхньої Визниці абсолютно не в курсі, що відбувається в їх населеному пункті. Виявляється, ніхто не знає про інвестора, який був декілька місяців тому в селі. Збори села, коли були інвестори тут і коли хотіли вам... Інвестори в вашому місті? Михайло Андрійович, ви бачили інвестора, ви з ним розмовляли? А люди, це був африканець чи іспанець, чи хто, скажіть? Це був іспанець, з переводчиком на іспанській машині приїжджав сюди. А ви одноосібливі? Він запропонував збори села. Не в курсі жителя села, що сільська рада програла вже 2 суди підприємцеві, а термін апеляції збіг місяць тому. У нас є депутати, яких вибирали. Люди. І 2 сесії мені надали цю землю. А зараз інша сесія дозвіл не дасть. А я подав в прокуратуру. Ну і подавайте. А ми будемо мати судову. Як дії нашого голови, так і дії наших депутатів. А ми будемо сказати, у нас судова система, я думаю, ми дуже нема. Питань нема. Ми будемо з вами судитися. Ви вже 2 суда програли, ви то знаєте? Ні, ми не програли. Не програли? Ні, ми не програли. Хто то ми? Михайло Андрійович, ми програли 2 суди. А хто то ви? Михайло Андрійович, ви програли 2 суди. Громада села буде оскаржувати. Ви це вправі робити. Однак якогось конкретного рішення на зустрічі прийнято не було. Вихід з ситуації сільський голова Верхньої Визниці вбачає у загальних зборах села. Я думаю, що по вирішенню цієї ситуації потрібно буде запросити або на збори, або на сесію до нас, або на збори села голову райдержадміністрації, голову районної ради, щоб якийсь цей забудовник ГРЕ пояснив при них, що якісь гарантії дав, що буде іменно збудований там реабілітаційний центр, а ніякі інші для лікування дітей. Я думаю, лише таким чином це питання вирішиться. Тим не менше, підприємець, за його словами, вже не дуже налаштований на збори. Каже, що вже одного разу прийшов, а слова сказати не дали. Тим не менше, у кінці листопада прагне поїхати на бізнес-форум до Угорщини, де представить проект реабілітаційного центру.